шаришь. Когда шаришь про спорт. ABM Cloud. Вкладе номер 86-й Юрій Білога і 9-й Віталій Зарікло, 13-й Олександр Зібін. Третій ключі. Усі рибами там передачу. Хіля пробуває, друзі. Першого Віталій Зарікло за виступи у команді «Удар» поворот. Ну і, друзі, який епізод у нас. Зараз буде багато розмов. Був чудовий початок у виконанні. Руба, «Удар»! Шукає можливість здати на тренера. Федотов, друзі, ось він момент. Удар! Виставля Коваль. Германко, друзі, і Кіля. Ось він момент, де він клав. Кіля, удар! 1-0! Мав би бути рахунок. Посадує його Федотов. Мельниченко, чудовий пас на Гонько. Гонько повертає м'яч на Рубана. Рубан пробиває, друзі! Але піднявся на першу чисту сроку закидання. Жеребцов, друзі, який Федотова. Чудова комбінація, друзі, і ось він момент, 2-1. Біжить Айбін Клауд, 3-1. Рубан, удар, гол, друзі. 3-1 вихід вдалося реалізувати Айбін Клауд. Хвилина перерва буде на своєму м'ячі. Трошки не зорієнтувався в правилах у нас Роман Ковальчук. 1-0, друзі, рахунок на користь команди Айбін Клауд. І що, і на мене здається, саме що спокидатися. Команда переповнені, Роман Ковальчук. Мельниченко! Хіля! Чудо! Повернення! Першого стихолинки перехоплення, помилка відбуває, удар 2-0! Хіля пробиває, рикошет від Дениса Коваля. Христич перехоплення і 2-0! 2-0. Рубан. Забиває гол, друзі. Забиває, друзі, Олександр Зибін. 15 секунд до завершення першого тайму. Ну, я думаю, те, що інтрига у другому таймі. Що, друзі, вітаємо вас на другому таймі. Білогай. Чудова передача на Жеребцова. Жеребцов бігає у центр цього опонента. Пас на Корчева. Корчев. Коршун просто розуміє. Рубан. Мельниченко пас на Рубана. Рубан пробив, Білогай. Рубан забиває, друзі, Рубан. Забиває, друзі, Рубан. Рахунок стає 3-1. Поки що не вражаюча гра у обороні від Інтерсіті. Хтось Дотов. Дотов, друзі, ось він момент. Удар! Він намагався забити другий гол, каже мені президент команди Інтерсіті. Зараз який мов? Там героєм цього епізоду Рубан. Рубан пробив, друг. Звана комбінація, але різка 3-1 вихід. І я контролював передню лінію, Зибін. Пас Жеребцова. Яка передача, але треба звернути увагу, що Айбін Клауд відіграє досить погано в обороні. Рубан є Ковальчук, пас Ковальчука, 4-1. 4-1, таймаут бере Інтерсіті, треба терміново повертатися у гру. Біля є Любов, віддається передача на Рубана, Рубан, зараз м'яч забирає, можна набирати швидкість у контратак. Федотов. Хіля грає головою. Федотов! Який гол, друзі! Забиває, друзі, Євген Федотов. Задня частина голови. Хороше відставання у рахунку 4-2. Чудовий гол у виконанні Євгена. Ковальчук. Ковальчук обіграв компонент. Удар. Любий ще один. Зибін 1-1.
наразі відрубана Кіля 2-1 рейтинг. Обіграє опонента, удар, золото. Готов почав свого опонента. Довольно канаті підпав Любова, пас на Коршова, Коршов удар. Коршов не підмітає, стан на ноги. Треба зберігати м'яч, його взяти кульовий. Коваль, удар! Стоп. Федотов, Федотов пробив. Федотов, чудовий пас на Христича, Христич, Зибін, Христич, забиває, друзі! Забиває, менше 2 хвилин є у Інтерсіті, аби зробити камбек. 4-3. 4-3 рахунок, друзі, у нас розпочинається найцікавіша стадія цієї гри. То в виконанні капітана Христич, Федотов, Зибін, удар, рикошети! 4-3 перемога команди ABM Cloud. Як вам гра вашого колективу сьогодні? Чим задоволені і чим не задоволені? Знаєте, дуже неприємно усвідомити, що могли, але не дотягнули. Говорити про те, що команда в якихось кондиціях підкачувала, ви бачили, були моменти, створювались. Говорити про те, що щось десь не виходило. Так, можливо, десь доля фарту, а можливо, просто команда суперника більше хотіла перемогти. Я так дивлюсь по турнірному становищі, у них геть кепсько. Дві останні гри, дві останні поразки, тому це для них була дуже потрібна, дуже важлива перемога. З чим ми вітаємо команду суперника. От, що стосується нашого колективу, не добігли. Не добігли, зарано повірили в свої сили, ще, мабуть, до початку матчу. Дивлячись, знову ж таки, ту ж ту саму статистику, і десь у них підсвідомості закралося те, що можна буде пройти з легкою ходою. Але, як бачимо, легка хода не вийшла, і я такі матчі характеризую, це хто ще не прокинувся. Прийти на такий матч зашкварених емоцій, зашкальних амбіцій, і можна прокинутись дуже надовго. Тому я вдячний обом колективам за змістовну, тактовну, на деякими моментами нервову гру. Але тим не менш вітаю команду суперника. Ну а нам залишається тільки аналізувати свої помилки і не допускати їх в майбутньому. Вітаю з перемогою, дуже потрібна, дуже необхідна і найголовніше епічна. Ну, прокоментуйте, пойде. Ну, во-первых, спасибо команде сопернику. Я услышал, что они где-то не проснулись, а мы, походу, проснулись после двух нокаутов или нокдаунов со счетом 8-3, 16 мячей в двух матчах. И мы понимали, что нам нужно побеждать, чтобы как-то реабилитироваться после этого всего. Настраивались на очень сильную игру, потому что мы посмотрели обзор ребят после игры с Crew United или Serio United, которому мы влетели 8-3, и мы понимали, что легко не будет. Хорошо настроились, вышли сразу на подрыве на поле. Не было такого, знаешь, у нас очень часто бывает, когда мы начинаем входить в игру, и там, знаешь, в середине первого тайма мы начинаем играть. Мы сразу настраивались на сильную игру, у нас был хороший сбор, вообще очень классная игра, эмоциональная. Ну, считаю, что футбол должен таким быть. Может, где-то там было лишней грубости, за это я прошу прощения у команды соперника. Ну, а в целом игра хорошая, будем отдыхать и надеяться, что дальше только больше. Думаете, сможете зберегти такий настрой протягом усього сезону? Ну, это будет зависеть от нашего сбора. У нас очень много игроков играет в других лигах. Поэтому нам сложно собраться. У нас сегодня был Рубан Алексей. Ну, собственно, три гола и передача. Оно показательно. Он как раз нам таких драйвовых игроков не хватало, которые были у нас на зимнем турнире. Поэтому, если будет хороший сбор, будем надеяться где-то быть в вершине. Шаришь. Когда шаришь про спорт.